Хорватському Волині завершився конкурс у соціальній мережі ВКонтакті під назвою «Чашка за репост». Нарешті ми визначили переможця, який зробив 18 репостів наших новин, і сьогодні він отримає ось таку чашку і ось таку підставку для цієї чашки. Олег Малищук зробив 18 репостів, і, власне, Олеже, ось ми вручаємо вам маленький подаруночок. Дуже вам дякуємо за те, що зробили багато репостів. Ми сподіваємося, що рекорд Олега поб'ють інші користувачі і наших пабліків і ВКонтакті, і також буде заходити на наш сайт «Громадська Волиня». Мені громадська подобається, громадська Волиня, тому що це своєрідне, якби наші новини, якби ближче до серця у них включається. Тому я його дивлюся, бажаю дивитися інших, рекомендую.